Вітаю вас сьогодні, понеділок, 15 січня. Ви дивитеся підсумковий випуск новини з головними подіями цього дня. В студії Олег Любишкін. А у випуску на вас чекатиме наступне. Подорожчав проїзд у приміських маршрутках. Робочі та вихідні дні у 2018 році. Різдвяний фестиваль. Про це та інше далі більш детально. Селяни у кабінеті голови Житомирської обласної державної адміністрації Ігоря Гундича вимагали, аби чиновник пояснив, чому зростає ціна на проїзд у приміських маршрутках. Мешканці сіл запевняли, що на деяких маршрутах ціну підняли вдвічі. Керівник області пообіцяв розібратися із перевізниками і з'ясувати, чому селяни вимушені платити за проїзд більше. Детальніше далі в сюжеті. Селяни обурюються здорожченням проїзду в автобусах. Жителі сіл Житомирського району кажуть, що з 1 січня ціни на квитки підняли, але оголошень з попередженням в автобусах не було. Я не бачила ні об'яв і ніхто не попереджав. Було сніг як на голову, з першого числа підняття цін. Нас не устраює ціна, як то кажуть. Це дуже дорого. Ніяких аргументацій немає, пояснень від перевізників. Тобто просто перевізник, монополіст ставить ціни, які вважає за своє бажання, за потрібне. Селяни вважають, що ціни лізуть вгору необґрунтовано. Аби доїхати в Ліщин, тепер мусять платити майже вдвічі більше. З потолка. Як захотіли, так зробили. Зростають цікавлено мастильні матеріали, але вони не зросли на 46%. Дійсно, ціни ростуть. Але я можу одне сказати, що однозначно я не можу бути тут на боці перевізників. Да? Сьогоднішнього дня ми вже почали перевірки на тих маршрутах, які підняли найбільше ціну. Мешканці сіл вимагають у перевізника знизити ціну на проїзд. На окремих маршрутах йдеться про 3-5 гривень. Бідкаються, що тепер, аби дістатися на роботу, мусять віддати третину зарплати. Ми зробили збори в Ліщині, на 2 гривні він спустив, ми трапили на 3 гривні, хоча б на 23%. І то на цю гривню ніхто не спускає. Громадські активісти кажуть, що ціни на перевезення пасажирів підняв перевізник, користуючись монопольним становищем. Піднялися цінова політика саме на маршрутах Савіцького Альфаревича. 40-50% середньо підняли. В деяких населених пунктах за 50%. От, напустимо, на Озерянку там по 51 чи 52%. Сонячна сьогодні сказала, що у них був 4 гривні, став 8 гривень. Це тобто на 100%. Перевізник пояснює, що зростання цін закономірне і вимушене. Піднялись запчастини, піднялось масло. Все, ну я, ви повірте мені, вже було б не... За стелі ви не берете, так? Ні, у 16-му не піднімали, у 17-му не піднімали, а у 18-му мусимо піднімати. І от за цього чуть-чуть вища ціна. Голова Житомирської ОДА запевнив, що найближче чим часом управління транспорту області моніторитиме пасажиропотік, аби з'ясувати, чи обґрунтовано перевізник підняв ціни на проїзд. Олександра Давидова, Андрій Коцюба, телеканал СК1. На Житомирщині літній місцевий мешканець постріляв цінних мисливських собак. Їхній власник нібито побив за це старенького, проте сам господар псів стверджує, що дідуся він не займав. Натомість мисливець запевняє, що загибель таких собак – це непоправна шкода для собаківництва. Детальніше про інцидент у Баранівському районі дивіться в сюжеті. Мисливські лайки, котрих застрелили у Баранівському районі – втрата для собаківників цілої України. Так кажуть спеціалісти та сам власник собак. Нагадаємо, що двох породистих лайок Ярика і Агата підстріляли в літній житель села Клементіївка, коли ті забігли на його обійстя і почали рвати свійських птахів. Для охотничого собаководства України Ярик і Агат уділяють велике значення. Це, як вам сказати, племінний матеріал, генофонд не тільки Житомирської області, але й всієї України. Ярик мав одних тільки більше 30 дипломів першої ступені. Агат – це його син. Это тоже очень большой племенной материал, в будущем был на него возлагались большие надежды. Мисливець каже, що ці пси були частиною його сім'ї і, ледь стримуючи сльози, показує пусті вольєри. Самого з місячного віку він тут жив в цьому вольєрі, тут в мене спальня, і я постійно його якби чув. Для мене це край важко. Для мене дуже велика втрата, не тільки для мене, для всієї сім'ї. Тому що уже про друга неділя спокою поки вдома немає. Власник загиблих псів хвалиться їхніми нагородами. Пес Ярик за 6 років назбирав майже 50 дипломів, медалей та кубків. Господар собак втрати в грошах не рахує. Стверджує, що оцінити таких кобилів важко.
от його це всі титули. Оце він на протязі його життя він заробив десь порядка 50 дипломів. Тут перша ступінь, більше всього перша, друга. Третій ступінь – це саме нижче, ну, саме менше. Це останній диплом, коли ми були у Рівному на змаганні. Це його нагороди, подарки теж після виставок і після змагань. За словами правоохоронців, псів застрелив 86-річний житель Баранівського району. Бо ті забігли на обійстя старенького поблизу лісу та почали душити свійську птицю. Літній чоловік свої дії ніяк не коментував. Натомість його дружина скаржиться, що заїжджі незнайомці побили діда. Дід кричить: «Ой, бабу, вбиває мене по голові, ногами копає». Хочу запевнити діда, я навіть пальцем, я його вчитую вік, я навіть пальцем не зацепив. У поліції кажуть, що дідусь мав підстави застосовувати зброю. Усі документи на мисливську рушницю у чоловіка були. Якщо до вас у подвір'я забігають дві мисливські собаки, які починають до вас кидатися, то ви маєте захищати, очевидно, себе, своє майно і своє здоров'я. Передній висновок – зброя застосована правомірно, вона була застосована поза межами населеного пункту, оскільки оселя домогосподарства цього чоловіка знаходиться у лісовому масиві. Власник собак не розуміє, чому дідусь почав стрілянину. Він стверджує, що його лайки приязні й на людей не кидаються. Також щиро дивується, що у старенького, як досвідченого лісівника та мисливця, піднялася рука на породисту собаку. Він сказав спочатку, що він думав, що це скажені собаки, потім він сказав, дивлячись на них, було по два ошейники на кому і собаки ухожені. Потім він сказав, я думав, що це лисиця. Ну і кожен раз він щось міняв свою версію. Хоча я думаю, що дід би міг би взяти дручка, і вони б побачили дручка, вони б нагнати, і ніяк би не треба було стріляти їх. Мисливець дивується, як старенький отримав дозвіл на користування зброєю у поважному віці. Не можу зрозуміти, який медичний заклад міг дідові видати медичну довідку 87 років. Жодних обмежень щодо віку у власникові зброї немає. Є обмеження щодо стану здоров'я. А якщо йому дали дозвіл, значить він проходив якісь комісії і ще щось. Ну, може мати дозвіл, але дозвіл на стріл охотничих собак такого ніхто не дає. Заяви до правоохоронних органів надійшли від обох учасників інциденту, кажуть у поліції. За усіма фактами розпочато досудове розслідування за нанесення 86-річному чоловіку легких тілесних ушкоджень. Світлана Самілик, Катерина Юмінська, телеканал СК1. Для працівників підприємств, установ та організацій у 2018 році перенесуть деякі робочі дні. Це розпорядження Кабінету міністрів України не стосується органів Пенсійного фонду, Укрпошти, Державної казначейської служби та банків. Такі зміни збільшать вихідні до деяких дат. Деталі святкового коригування у сюжеті Ніни Томчук. Українці матимуть більше святкових днів, однак кількість робочих у 2018 році не зміниться. По 4 дні відпочинку на 5 свят у 2018 році матимуть українці. Кабмін України ухвалив таке рішення для деяких дат, які вже є державними вихідними, і в календарі цього року розташовуються поряд із суботою та неділею. Зміни українцям анонсували такі. П'ятницю 9 березня відпрацьовуватимуть 3 березня. Понеділок 30 квітня перенесуть на суботу 5 травня. 23 червня попрацюємо за 29 червня. 24 грудня також буде вихідний. Натомість робоча субота 22 грудня. А ось передноворічний понеділок 31 грудня доведеться відпрацювати 29-го. Таким чином робочих днів у 18-му році залишиться стільки ж. Однак перенесення дадуть можливість відпочити не один день, а кілька поспіль. Це стосуватиметься Міжнародного жіночого дня. Вихідні будуть з 8 по 11 березня. До дня праці можна буде відпочити з 28 квітня по 1 травня. До Дня Конституції України вихідні обіцяють з 28 червня по 1 липня. Така ж ситуація і на зимові свята. На Різдво 25 грудня також буде 4 вихідних. Новий рік можна буде спланувати заздалегідь завдяки вихідним з 29 грудня 2018 року по 1 січня вже 2019 року. Ми дізнавались, як житомиряни сприйматимуть такі святкові перенесення робочих днів. Ну, чому б і ні? Тому що виходити на роботу, потім вихідний, то есть це логічно. Так, напевно, зручно для графіків усіх, для табелів там. Ну, святкувати завжди зручно, більше днів і хочеться відпочивати більше. Якщо діти їхати, куди-то віддихати, тоді, звісно, да, 4 дні вихідних дійсно потрібно. Ну, робота по суботам, я трудоголік, мені завжди подобається працювати. Ну, думаю, що, мабуть, не зовсім приємно. До роботи в суботу ставлюсь негативно, тому що вихідний день і хочеться відпочити. Ніколи не багато, чим більше. Ми ж себе ж любимо, треба себе балувати інколи. Мені це подобається. 4 дні вихідних – це дуже добре.
добре. 4 дні вихідних, я вважаю, краще, ніж розривати один день, виходити. Треба ж все одно працювати. Зарплата ж не візьметься з воздуху. Більшість опитаних житомирян ставляться до перенесення робочих днів на суботи з позитивом. Кажуть, святкувати довше завжди приємно. Хоча деякі містяни в суботу працюватимуть неохоче. Ніна Томчук, Анастасія Кравченко, телеканал СК1. Президент України Петро Порошенко підписав укази про призначення голів РДА на Житомирщині. Призначити Жилінського Миколу Івановича головою Черняховської районної державної адміністрації Житомирської області із 15 січня 2018 року із строком випробування 1 місяць та оплатою праці відповідно до законодавства, йдеться у документі. А Ковальчук Світлана Васильівна керуватиме Радомишльською районною державною адміністрацією Житомирської області із 15 січня 2018 року із строком випробування 1 місяць і оплатою праці відповідно до чинного законодавства. Нетверезий водій автомобіля Honda Accord під час оформлення відповідних адміністративних матеріалів травмував патрульного. 33-річний водій, намагаючись втекти з місця події, скоїв наїзд на поліцейського, у результаті чого правоохоронець отримав тілесні ушкодження і був доставлений до лікарні. Тож нині водієві, окрім адміністративної відповідальності, доведеться відповідати ще і за насильство щодо працівника правоохоронного органу. Частина 2 статті 345 передбачає відповідальність у вигляді обмеження чи позбавлення волі терміном до 5 років. Невідомі викрали пам'ятник саксофону з подвір'я Житомирського коледжу культури і мистецтв імені Івана Огієнка. Про це повідомили на сторінці коледжу у Фейсбук. 11 січня цього року, приблизно між 17 та 18 годинами вечора, на подвір'ї навчального закладу, а це вулиця Івана Франка, 16, група дівчат і хлопців вчинили акт вандалізму щодо пам'ятного знаку і вкрали саксофон, дизайнерську роботу викладача коледжу. Допоможіть знайти пам'ятний знак саксофону. Давайте разом не дозволимо вандалам нищити нашу культуру і наш рідний дім. Будь-яку інформацію стосовно цієї події повідомляйте до коледжу культури і мистецтв. Йдеться у повідомленні. Мельничук Ольга Петрівна із СМТ Черняхів Житомирської області потребує вашої допомоги. Лікарі поставили жінці діагноз критичний стеноз аортального клапану, розширення висхідного відділу аорти, незносна мітральна недостатність, легенева гіпертензія. Необхідна термінова операція на серці, яка коштує від 80 до 100 тисяч. Для сім'ї це непосильна сума. Без цієї операції кожна хвилина життя жінки знаходиться на волосині. Сім'я Мельничук Ольги просить усіх небайдужих про допомогу. Реквізити для допомоги знаходяться на екрані. Також звертайтесь до доньки Ольги за телефоном Хаустович Тетяна. У рибальському будиночку на так званому Острівці Кохання у селі Старий Солотвин відбувся різдвяний фестиваль. Учасники свята співали колядки і смакували страви. Принагідно обласні депутати презентували оновлену туристичну місцину. Деталі дивіться далі в сюжеті. Острівець Кохання із півстолітнім будиночком у селі Старий Солотвин. 12 січня депутати Житомирської облради презентували реконструйований будиночок. Тут полагодили хатинку рибалки, огорожу і місток та провели освітлення. Острівець у Солотвині є одним із туристичних центрів на мапі області. Кошти на відновлення об'єкта спрямували з обласного бюджету. Ми маємо допомогти безпосередньо новообраним об'єднаним територіальним громадам розвиватися. І розвиватися різнопланово. Щодо залучення інвестицій, що за розвитку інфраструктури і туристичної привабливості. Кожне село і кожна об'єднана територіальна громада має зробити якусь свою цікавинку і родзинку. Наразі в Старому Солотвині такий об'єкт ми робимо показовий для того, щоб популяризувати саме село і саме надати можливість селу додатково заробляти кошти за рахунок приїжджаючих сюди туристів. Депутат Житомирської обласної ради Сидір Кізін наголосив на потребі розвивати внутрішній туризм та поліпшувати стан пам'яток області. Якщо є якась пам'ятка архітектури, якийсь гарний будинок, якась гарна природа, то це треба просто показати, це треба як той діамант обрамити. Треба була невеличка така допомога, яку ми з обласної ради виділили. Полагодили трошки цей місточок до будиночку. Сюди можна запрошувати людей, активізовувати внутрішній туризм, потенціал якого є у нас в області. Є й багато інших таких місць, і ми на них повинні звернути увагу. Зі всього району сюди приїхали колективи, співають наші українські колядки, щедрують, і ми разом з ними, тому що це наші традиції, це в нас є. Прийшла до багача, прийшла до багача на.
клуб. Ой, Лишенько, доброго дня, що завітали. Доброго дня, не зайняті чи ким? А ким би то я зайнята? Я тільки те робила, що страви готувала, та на вас чекала. Зимовий фестиваль «Різдвяні передзвони» вже вдруге відбувся у Старому Солотвині Бердичівського району. Учасників свята пригощали шашликом та рибною юшкою. Сільський голова розповів про особливості місцевого свята. Кожне село привезло свій колектив для того, щоб вшанувати наші різдвяні свята в нашій Україні. Близько 150 учасників. Будемо старатися, щоб ця традиція тільки зростала і мала тенденцію підйому. Адже, ну, дивлячись на посмішки щасливих дітей, які виходять із будиночка, де сьогодні в нас знаходиться Святий Миколай, вони зайшли, а тут Святий Миколай, яка резиденція його, ніби так, і дітям дає ці смаколики, діти щасливі. А коли забіг додому, хутро стало розставати, сів котик за мішком і умився кожушком. Молодчинка, тримай цукерку. Дякую. Наступного року планують провести фестиваль всеукраїнського масштабу. Ніна Томчук, Андрій Коцюба, телеканал СК1. У Свято-Михайлівському кафедральному соборі відбувся обласний дитячий фольклорний фестиваль колядок «Янголи віншують». Деталі у наступному матеріалі. Варто зачекати. Збережіть віру, добре майбутнє. Це змінить ваше теперішнє. Кіжачки, кіжачки сюди. Молоточки, молотка. Ой, я гость. Ой, вода, це така весела гра. Я от, ой, я. Іде до вас в гості щедрий. Добрий вечір. Я рада, що так багато людей славлять народження Ісуса Христа і що це славиться дитячими вустами, які менш за нас грішні, які, можливо, більше достойні у Бога. І Христос народився. Славімо Його і нехай Його віншують, славлять янголи. На цьому випуск завершено. Я зичу вам здоров'я і сили і лише гарних новин разом із телеканалом СК1. До зустрічі. В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 15 січня. У студії Юлія Парух. Вітаю. Теніс. Найкращі тенісисти України успішно стартували на Australian Open. Українські тенісисти стартували на першому турнірі сезону 2018 серії «Великий шолом» Australian Open, який проходить у Мельбурні. Єдиний український представник чоловічої сітки Олександр Довгополов пробився до другого кола, за три сети здолавши австрійця Хайдер Маурера. А у жіночій сітці з перемоги розпочала Катерина Бондаренко, яка у трьох партіях подужала швейцарку Вікторію Голубич. Юна українка Марта Костюк успішно дебютувала в основній сітці відкритого чемпіонату Австралії і впевнено переграла першу ракетку Китаю Пен Шуай. А перша ракетка України Еліна Світоліна в двох сетах переграла сербку Івану Йорович. Бокс. Митрофанов не дав супернику шансів на перемогу. Український середньоваговик Дмитро Митрофанов виграв свій другий бій на професійному рингу, здобувши перемогу над досвідченим 31-річним американцем Маркусом Вілісом. Поєдинок пройшов у Нортлейку, Іллінойс, США. І тривав усі відведені 8 раундів. З самого початку бою український боксер активно пресингував суперника, але ніяк не міг відправити його у нокдаун. За підсумками бою судді поставили одноголосне рішення 80-72 на користь українцям. Нагадаємо, у своєму дебютному поєдинку на професійному рингу боксер здобув дострокову перемогу нокаутом над Брендоном Медоком.
біатлон. Українки фінішували у топ-20 мас-стартом. У німецькому Рупольдингу завершила жіноча гонка з масовим стартом в рамках 5-го етапу Кубка світу. Українські біатлоністки не надто вдало стартували, але зуміли провести хорошу другу половину. І троє з чотирьох наших спортсменок фінішували у топ-15. Найкращою з українок стала Віта Семеренко, яка з двома промахами зайняла 10-те місце. Анастасія Меркушина і Валя Семеренко закінчили гонку у топ-15. Юлія Джима фінішувала 18-ю. Перемогу ж вирвала в неймовірній боротьбі на останньому колі Кайса Макарейнен. Хокей. Українець завоював континентальний кубок у білоруській команді. Український форвард мінської юності Андрій Міхнов завоював континентальний кубок. У вирішальному матчі суперфіналу змагань білоруський клуб здолав «Номад» з Казахстану 5-2. Нападник збірної України результативними діями не відмітився. Проте його переможний гол у попередній грі проти італійського «Рітена» 5-4 зіграв велику роль у турнірній боротьбі. Таким чином Міхнов став двократним володарем трофею. Раніше, у 2006 році, він виграв континентальний кубок у складі російської «Лади». Додамо, що у 2013 році цей кубок виграв український хокейний клуб «Донбас». Унікальні змагання на льоду. Чемпіонат світу з веслування на льоду провели у Китаї. Такий турнір відбувся вперше. Учасники змагалися на човнах, що мають назву «Крижані дракони». Спортсмени виявляли найсильніших на дистанціях – 100 та 200 метрів. Зазначимо, у дебютних змаганнях взяли участь понад 300 учасників з 23 країн світу. Це всі новини на цей час. Стежте за спортивним життям регіону України та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!